Вітаю! В ефірі «Тема дня» на ЮА Чернігів, в студії Юлія Найда. Ми працюємо наживо. 10 грудня в конференц-залі Чернігівського тролейбусного управління відбулось публічне обговорення підвищення вартості проїзду в чернігівському електротранспорті, тобто в тролейбусах. А сьогодні, 13 грудня, рішенням виконавчого комітету Чернігівської міської ради встановлено нову вартість проїзду в маршрутках міста. Ми анонсували, що сьогодні участь в нашій програмі мають взяти Наталія Сікач, заступник начальника управління транспорту Чернігівської міської ради, вона мала стояти тут, і Артем Тарасенко, представник Чернігівської транспортної компанії, він мав би стояти тут. Ще вчора ми ввечері мали підтвердження того, що вони обидва візьмуть участь в нашому ефірі. Але сьогодні в день ми отримали відмову від пані Сікач. Вона не пояснила причин того, що вона не може взяти участь в цьому ефірі. А після 16-ї години ми отримали відмову від Артема Тарасенка. Він пояснив, що у нього сьогодні змінилися плани на вечір. Отже, на жаль, сьогодні ми не можемо поставити запитання нашим гостям. Натомість ми продемонструємо вам матеріали, які зібрала наша творча група та наші колеги з Бюро новин. І вони будуть стосуватися підвищення вартості проїзду в тролейбусах та автобусах міста. Ще раз нагадаю, що 10 грудня в Чернігівському тролейбусному управлінні відбулися обговорення щодо підвищення вартості проїзду в тролейбусах міста. Там побували і наші колеги з Бюро новин. Пропоную сюжет. Це конференц-зала Чернігівського тролейбусного управління. На обговорення прийшло близько півсотні людей. Розпочала слухання заступниця начальника управління транспорту Наталія Сікач. Дозвольте розпочати. Як ви знаєте, на даний час у тролейбусах міста Чернігова діє тариф 3 гривні. Тариф у 3 гривні є збитковим для підприємства. Через брак коштів підприємство не в змозі виконувати в повному обсязі нормативні вимоги по утриманню рухомого складу, а також по сплаті заробітної плати. Пропонується підвищити вартість проїзду у тролейбусі до 5 гривень та до 4 гривень для пасажирів, які користуються електронним квитком. Школярі платитимуть 2 гривні за електронний квиток і 5 за звичайний. Пільговики їздитимуть, як і раніше, безкоштовно. Чернігівець Олександр Гашпар каже, що людей вчасно не попередили про проведення громадських слухань. Ви вважаєте, що це правильно, що обговорення питання, яке зачіпає буквально всі верстви населення міського, проводиться в присутності працівників ЧТУ. Тому що інші мешканці міста просто не знали і не могли в робочий час прийти на це обговорення. П'ятницю було на сайті, я перевіряла особисто. Да, у другій половині дня, але я перевіряла особисто, воно було на сайті. І за вихідні, можливо, було з цим оголошенням ознайомитись всім, кому цікаво. Наталія Сікач каже, в 20-х числах грудня проєкт рішення про підвищення вартості проїзду в тролейбусах внесуть на розгляд робочої групи з питань формування тарифів і вже після на виконкому міськради. Вона каже, за рахунок нового тарифу хочуть на 40% збільшити зарплату працівникам тролейбусного управління. Частину грошей витратять на ремонт транспорту. Підняття заробітної плати – це, по-перше, найважливіше. Ми запитали у чернігівців, як вони ставляться до можливого подорожчання проїзду. Якщо буде тролейбус по 5 гривень, то це буде дуже погано. Я не буду їздити на тролейбусах. Звісно, подорожчання – це погано, адже зарплати залишаються на міському рівні, а проїзд і все підвищиться, тому громадянам буде дуже важко. Ну, ти будеш користуватися? Я користуюсь транспортною карткою, тому це більш зручний варіант. Щодо підвищення ціни до 5 гривень, в цілому ставлюся позитивно, тому що у тролейбусного управління, якою є тролейбусне управління, це єдиний перевізник у місті, який покращує якість своїх перевезень, якість праці своїх працівників.
Вчора, 12 грудня, на сайті Чернігівської міської ради з'явилася інформація про те, що з 1 січня 2019 року вартість проїзду в тролейбусах підвищиться на 2 гривні. В Чернігівському тролейбусному управлінні нам підтвердили інформацію, що вартість становитиме 5 гривень. Однак для тих, хто буде розраховуватися в тролейбусах за допомогою електронного квитка, вона підвищиться лише на гривню. Тобто, фактично, вартість проїзду становитиме 4 гривні. Цим людям буде надана знижка у 20%. Електронний квиток буде звичайним та учнівським. Люди можуть придбати його у комунальному підприємстві «Чернігівське тролейбусне управління», а також у 19 кіосках «Чернігівпреса». Паралельно з електронним квитком також будуть діяти електронні безлімітні проїзні. Електронні безлімітні проїзні. Їх 4 види – громадський, студентський, учнівський та для юридичних осіб. Вони такі ж самі, як і були раніше, але тепер їх потрібно підносити до валідатора та фіксувати свій проїзд. Після першої активації він буде дійсний 30 календарних днів, без прив'язки до початку місяця. Щомісяця купувати новий проїзний більше не треба. Достатньо просто продовжити електронний проїзний на 30 днів на визначену тарифами суму. До речі, за даними ж того ж офіційного сайту Чернігівської міської ради, документ ви могли бачити на початку нашого ефіру. Пенсіонери і пільговики різних категорій, які, як і раніше, можуть користуватися тролейбусами безкоштовно. Для цього міський бюджет виділить у 2018 році більше 70 мільйонів гривень. Подорожчання проїзду відбудеться не лише в електричному транспорті, тобто в тролейбусах. Сьогодні, 13 грудня, рішенням виконкому встановлено нову вартість проїзду в автобусах Чернігова, а саме в межах міста. Отже, проїзд в автобусах межами міста буде вартувати 6 гривень. Пропоную сюжет. Четвер, 9 ранку, до зали Чернігівської міськради на засідання виконкому заходять місцеві перевізники. У порядку денному – питання про вартість проїзду в маршрутках і автобусах міста. Суттєво зросла така складова собівартості проїзду, як паливо. Зокрема, вартість газу зросла на 26%, вартість дизельного палива на 22%. Методика розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту передбачає, що перегляд рівня тарифів можливо здійснювати у разі зміни вартості палива більш ніж на 10%. За розрахунками перевізників, вартість квитка має коштувати від 7 гривень 80 копійок до 11,45. Ну, перший – це скачок, який дійсно відбувся по топливу, і по газу, і по дизтопливу. Друга проблема – це відтік водителів за рубеж і відсутність водителів, нехватка, верніше, водителів. Це приводить к необходимости повышения минимальной, да не минимальной, а заработной платы, и это тоже увеличивает расходы перевозчиков. Ну и с 1 января все мы знаем о том, что увеличится минимальная заработная плата, поэтому и было предложение, мы подали разрахунки о необходимости повышения тарифа, потому что со старыми тарифами мы просто не сможем качественно выполнять свои услуги. Разрахунки разные. И прибыток тоже разный. Витраты, а витраты намного больше даже. А вы можете цифры назвать? Вот прибытку, витрат в день, там, например, співвідношення? Да я так, честно говоря, так и как бы сказать, не подсчитывал себе. Но я знаю, что растраты очень большие. Подавали, я не помню, по-моему, до 8 гривен. Но я понимаю, что это очень много. Хоча б вже 6, хоча б щось, щоб щось перекривати. Проєкт рішення про підвищення вартості проїзду до 6 гривень виконком підтримує одноголосно.
Дякую. Минулого разу вартість проїзду в маршрутках і автобусах міста підвищували в серпні з 4,5 до 5 гривень. Тоді заступник міського голови Олександр Лумако сказав, за яких умов можливе підвищення вартості проїзду до 6 гривень. Якщо перевізники будуть демонструвати готовність купувати новий транспорт, новий, не бувший використання, новий, вмістимості там 40-45 і більше місць, і будуть обладнувати їх системою обліку пасажирів, валідацію, да, то зрозуміло, що ми тоді будемо по-іншому до цих питань відноситися і готові там 6 гривень ставити, ну там якісь зважені середні по Україні. Депутати прийняли на сесії рішення про валідацію з 2020 року, з 1 січня, в зв'язку з тим, що це потребує, по-перше, інвестицій, по-друге, певного часу, а це підвищення пов'язане виключно з подорожченням бензину, і палива і мінімальної заробітної плати, яке буде з 1 січня, в разі, якщо б ми цього рішення не прийняли, ну, у нас була б загроза ще більшого скорочення кількості транспорту на всіх маршрутах або закриття маршрутів. Чернігівці новину про здорожчання проїзду в маршрутках сприймають так. Погано, тому що якість перевезень дуже низька, маршрутки переповнені і нема за що піднімати вартість. Хай зроблять відповідні умови, тоді будемо платити більше. Це не маршрутки. То, що сніг люди випадають, это неправильно, по-моему. Но если поднимаете цены, так поднимайте и усовершенствуйте транспорт общественный. А то їздиш, що попало. Треба трошки перетерпіти, поки місто не почне створювати свій автобусний парк. Ми зараз цю історію дуже детально вивчаємо, для того, щоб вже з наступного року почати купувати автобуси і вже певні маршрути забирати на обслуговування комунального підприємства, тому що приватні перевізники не справляються з покладеними на них обов'язками. Рішення виконкому вступить у дію після його оприлюднення в четвер 20 грудня. Тобто 6 гривень за проїзд у маршрутках чернігівці платитимуть з наступної п'ятниці. Нагадую, що ми працюємо наживо. І наостанок телеканал UA Чернігів повідомляє, що наступного тижня, 20 грудня, у четвер, а саме тоді має відбутися підвищення вартості проїзду в автобусах, ми готуємо програму «Тема дня» щодо підвищення вартості проїзду в тролейбусах та автобусах Чернігова. Ми публічно запрошуємо взяти в цьому ефірі участь начальника управління транспорту Чернігівської міської ради Олександра Рижого та його заступницю Наталію Сікач. І офіційні запрошення від телеканалу UA Чернігів будуть надіслані на адресу Управління транспорту Чернігівської міської ради. Наостанок хочу нагадати, що тема дня виходить у будні о 19:20 з повтором того ж дня о 21:30 з сурдоперекладу. Наші ефіри ви можете в повторі бачити і наступного дня о 10 ранку та о 13:40 з сурдоперекладом. Також ви нас можете чути на українському радіо «Чернігівська хвиля» о 12:20. А наші ефіри ви можете дивитися в мережі Facebook та на каналі YouTube. В студії була Юлія Найда. На все добре.